Здійсниться все. Ірина Жиленко. Коли ми віримо у неможливе, воно можливим для нас стає. І нещасливі стають щасливі, коли годинник 12 б'є. Коли ми любим, коли ми віримо, ми всі стаємо чарівники. І дикі звірі стають покірні, навіть їжу беруть з руки. Коли ми хочем, коли ми прагнем, все буде, буде, той час проб'є. Ми добрі феї, ми сильні маги, запрагнем щастя, і щастя є. І буде радість в нас отакенна, і отакусінька печаль. Заб'ється серце у манекена, а музика розплавить сталь. Все збудеться, усе здійсниться, от-от настане, настає. Умій лиш вірить і трудиться, і прилетить твоя жар птиця. Коли годинник 12 б'є.